От щодо ідеології прямих ефірів на телеканалі Лот і на Радіо Пульс, говорять, що не ті люди в студію приходять, не те говорять, от як стати гарним, щоб усім подобалось. Ніяк ти не станеш гарним, щоб усім подобатись. І е це я вважаю. Найвищий, мабуть, гатунок журналістики, да, коли ти всім не подобаєшся, і всі тебе звинувачують, що от протилежна сторона у вас користується якимись преференціями. І це говорить кожна сторона. Тобто, це говорить про те, що журналіст добре виконав свою роботу. Він об'єктивно поставився до всіх. На сьогодні студія телеканалу ЛОД і Радіопульс, вона ж абсолютно відкрита. І я це кажу кожному. Якщо це конструктивний спікер, якщо йому є що сказати, будь ласка, будь ласка, є телефони і редакторів наших гостьових, і телефони студії, ви можете телефонувати будь якої миті. І якщо вам є що сказати, будь ласка.